У Чернівцях волонтери та містяни вирішили допомогти нужденним. Щодня малозабезпечених та самотніх годують теплими обідами. Про соціальну підтримку дивіться далі. Щодня цей ресторан у середмісті Чернівців перетворюється на справжню соціальну кухню. Супом, гарнірами та свіжою випічкою пригощають тих, хто опинився в скруті. Суп з цвітною капустою, вкусний дуже, і м'ясо начинене з фаршем, з грибним. І там і яєчко є, і морковочки, і дуже вкусно. Опікуються справою волонтери з Німеччини. На обід для однієї людини виділяють по 50 гривень. Одночасно, ось, наприклад, сьогодні більше 35 людей, ми бачили менше людей, але несуть додому своїм рідним, які не можуть піднятися з ліжка. Але головне не поїсти тут, як бачимо. Ми бачимо людину, яка вийшла з хати, вона одягнулася краще, можливо, вона настроїла себе для спілкування з колегами, пройтися по місту, це корисно. Ідею соціальної кухні підтримали священники. Щодня від 12 до 14 готують обіди. Зазвичай це суп або борщ, каша з м'ясом, салат, компот або чай. Гроші на харчі жертвують парафіяни. Єдина умова – людина, котра приходить поїсти, має бути тверезою. Ми поставили собі за ціль, щоб це був повноцінний дійсно обід. Наприклад, особисто я часто харчуюся тим самим, що вони. Чому? Щоб людині дати хоча б раз в день відчути, що вона є людина, гідність людини. Не там просто перше, чи якась булочка чи щось інше. Першими пообідати приходять пенсіонери. Кажуть, усе поживно та смачно. Смачно, дуже гарно, дуже добре. Якраз, знаєте, приходять, дуже все хороше тут. А от тим, хто самостійно не може прийти на обід, волонтери розвозять харчі додому. На друге це у нас голубці і також є грибний крем-суп. У нас люди щирі, відкриті і вони дякують. Коли розпочинали акцію, кажуть волонтери, навіть не думали, що в місті стільки людей потребують допомоги. Тож закликають місцевих підприємців долучатися до ідеї. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці.